Путін днями вийшов до росіян і сказав, що ось ці далекобійні ракети, вони взагалі неефективні. Але Скабєєві довелося виправити Путіна. Скільки надіжд возлагалось на поставку на ракет достаточно дальнего радиуса действия. Ну, что да, они ущерб наносят, но ничего критического в зоне боевых действий не происходит с использованием этих ракет. В результате удара ракет Storm Shadow по городу Бердянск погиб замкомандующего Южно-военного округа генерал Цоков. Ну, ось цей генерал Олег Цоков, він забрав із собою на той світ ще з десяток окупантів, бо всі вони зібралися у прекрасному бердянському готелі «Дюна».